Тячівська об'єднана громада входить у десятку кращих в Україні. Із адміністративним центром у Тячеві до її складу входять навколишні населені пункти – Тячівка, Руське поле, Лази та Округла. Експерти кажуть, зміни після об'єднання тільки позитивні. Передусім, це відзначилося на бюджеті ОТГ, а відповідно і на її розвитку. Для того, аби проінформувати жителів інших населених пунктів, на прикладі Тячівської об'єднаної громади, представникам місцевої влади Берегівського, Мукачівського та Хуського районів розказали усі нюанси об'єднання. Мета сьогоднішнього заходу – взяти сільських голів необ'єднаних громад, повести в об'єднані громади і показати, які зміни відбуваються у селах, що стали ОТГ. Тобто, що змінюється? Щоб вони побачили реальні кілометри асфальту, щоб вони побачили відремонтовані комунальні заклади, щоб вони побачили зовсім інакшу сільську раду, в якій людині не просто комфортно, вона може сісти в теплі, при доброму освітленні, отримати усі послуги, які їй необхідні. Голова Тячівської ОТГ Іван Ковач каже, коли постало питання про об'єднання населених пунктів в одну громаду, люди не знали, що на них чекає у майбутньому. Тому доводилося населення інформувати, їздити на місця та переконувати. Зміни будуть лише позитивні. Розказали їм раз, розказали другий раз. Воно нелегко йшло. Тоді про це говорили, як про космос. Що це люди хочуть, що їм мішає там. Міським, районним та сільським депутатам, які приїхали на зустрічі з інших районів області, голова Тячівської ОТГ порадив брати ініціативу у свої руки. Переконати місцевих жителів, що після об'єднання у їхніх населених пунктах буде краще. Повірте мені, ви своїм авторитетом зможете переконати різні категорії людей. Якщо ви цього не хочете, цього еліта, воно ніколи не відбудеться. Якщо ви думаєте, я не хочу обіжати народ, що народ дуже сильно розбирається і хоче в цьому розбиратися, то ви помиляєтеся. Іван Ковач розповів, після об'єднання в одну громаду у населених пунктах, що увійшло до її складу, окрім Тячева, чи не вперше за період незалежності капітально відремонтували автошляхи та установи, що роками потребували реконструкції. Після розмови з головою ОТГ зустрілися і старостами сіл. У Лазах проїхалися відремонтованою дорогою. А ще кілька років тому місцеві про таке покриття і мріяти не могли. Самі дуже проблемні дороги були. Дійсно, треба було їхати до Тячева від сільської ради до 40 хвилин. Ми тепер поїхали хвилин за 7-10. Дитячий майданчик побудовано, спортивний майданчик у Куї вже є 40 на 20, цей невеликий штучним покриттям. І цього року планується закінчити, почати і закінчити в Лазах спортивний майданчик. Є стадіон в Лазах і в Куї, так це саме є. У селі Руське поле теж побудували нові дороги, встановили сучасне освітлення, відремонтували школу та садочки. І ще коли ми були не об'єднані, у нас бюджет був 2 мільйони 700, село було дотаційне, збирали ми своїх коштів до 300 тисяч. На сьогоднішній день є в нас відремонтована капітальний ремонт дороги головна і карпатська. Той рік була відремонтована травнева. Відремонтований дитячий садок номер 2. І ще в цьому році буде проведено утеплення і обробка повон дитячого садочка. Так само встановили освітлення на всіх вулицях у селі. Збудували спортзал, де будуть проходити тренування з греко-римської боротьби. А у планах на цей рік – ремонт амбулаторії і не тільки. Успіхи громади представників із інших районів здивували. Дуже серйозний крок був Тячівської міської ради, і я бачу, села вони виграли у цьому досвіді. Це велике покращення. Якщо дивитися на питання, яке піднімається на сьогодні на Берегівському рівні, і чому ми сьогодні сюди приїхали, я думаю, що наші села ще не готові. У нас трошечки інакший менталітет. На жаль, на сьогодні тільки двоє голів із Березького району приїхали, із 31 голови. Тобто, я думаю, що вони просто-напросто так само, як і люди, вони просто не будуть мати інформації і не мають того досвіду, щоб побачити це все. Оце треба робити і це треба показувати, про це треба говорити. До слова, на Берегівщині питання об'єднання прилеглих населених пунктів із містом теж обговорювали. Участь у такій ознайомчій поїздці взяв і Івановецький сільський голова з Мукачівського району. За словами Івановецького голови, до них надійшла пропозиція об'єднатися у громаду з адміністративним центром у Мукачеві. Зараз буде обговорення і сесію сільської ради буде прийнято відповідне рішення.
Загалом учасники усвідомлюють, від об'єднання у громади населення тільки виграє. Успіхи Тячівської ОТГ мали б мотивувати сільських голів та представників міської районної ради об'єднуватись у громади з іншими населеними пунктами. Ну і звісно, коли ти привозиш сільського голову, який в житті не бачив в своєму селі якісної, хорошої дороги, і ти його привозиш в громаду, яка існуючи 3 роки, умудрилася в селі, де не було ніколи дороги асфальтної, зробити 12 кілометрів асфальту покласти, ідеально, де діти катаються на роликах, то очевидно, що він змінюється. І коли він приїде до себе в село, він стане цим агентом змін.